Сьогодні відбулося продовження 38-ї позачергової сесії Мукачівської міської ради. У залі присутні 28 депутатів. На порядку денному 33 питання, які стосуються землеустрою. Перед розглядом першого питання депутат Микола Ленділ висунув пропозицію проголосувати за визначені питання порядку денного пакетом. Рішення ухвалили, адже більшість депутатів проголосували за. За 26, проти утримався, немає, 2 не голосували. Рішення прийнято. Відповідно, ставлю на пакетне голосування. Згодом депутати перейшли до прийняття рішення згідно пакетного голосування. Однак за проголосували тільки двоє обранців із 28 присутніх. За 2, проти 3 утримувалися, 27 не голосували. Шановні депутати, питання не прийняті. Відповідно, порядок даної сесії вичерпний. Чим ви за питання зауважили за даним сесії? Якщо немає, можу сесію закрити. Дякую, що ви вийшли. Ці рішення не були підтримано депутатським корпусом. Відповідно, питання порядку денного вичерпані, сесію оголосили закритою.